Шейки забиті. Так, можна, будь ласка, запитання про справу Галайко, коли вона буде передана до суду для розгляду по суті? Справа Галайко, значить, передбачено комплекс слідчих дій, пов'язаний з тим, з чого ця особа могла отримати такі грошові кошти в ході своєї господарської діяльності для передачі їх керівнику обласної державної адміністрації. З цього питання було поставлено переслідне завдання з'ясувати об'єм проведених робіт, об'єм використаних бюджетних коштів, куди вони витрачалися, згідно актів, яких списання, для цього призначена аудиторська перевірка, а також призначена економічна експертиза. Тобто проводять цю аудиторську перевірку наша аудитслужба, а економічну експертизу і будівельну експертизу ми залучили київських експертів, незалежних київських експертів, які дадуть висновки. Вони отримали всі взірці, ми сподіваємося на швидке розслідування, повірте, ні органи досудового розслідування, ні слідчі, ні прокурори не зацікавлені в будь-якому випадку в затягуванні цього процесу. І максимально прозоро ми вас проінформуємо про ці результати. Сам Галайко, він з слідством не співпрацює, зайняв позицію, що він скористався своїм правом на відмову віддачі показу. Якщо б він співпрацював, це була його позиція. Ну, він має таку позицію. Враховуючи його позицію, ми доводимо ті обставини, які вважаємо, які кваліфікуються як скоєння злочину. Але під час обрання запобіжного заходу сторона звинувачення вже зробила припущення щодо того, хто, звідки він міг отримати ці гроші. Ви розглядаєте цю версію? Обов'язково. А з'явилися якісь нові фігуранти у цій справі? Ну, як нові фігуранти які? Ну, наприклад, свідки або ще один. Після завершення експертиз ми встановимо, чи підрядники винні, хто до чого, якщо це. А його заступник? Про нього теж говорилося під час обрання запобіжного заходу, що він теж був. Ну, я тільки за те, щоб там коло розширилося. Моя позиція тільки за те, щоб там коло підозрюваних розширилося, і ми максимально притягнули до відповідальності, особливо з тих керівників, які там займалися такими справами. Задовольняє така відповідь? Тобто лише після експертизи буде зрозуміло, чи будуть допитувати. Ну, це є аргументоване. Прошу. Тобто, я правильно зрозумів ваші слова, що лише після експертизи буде зрозуміло, чи будуть допитане керівництво автомагістралі? Вони надали документи, пов'язані з виконанням робіт. З тих наданих документів в аудиторів і в тих, хто приймав роботи, зауважень не було. Щоб їм висунути претензію і аргументовано з'ясовувати їхню позицію, необхідно їм пред'явити контраргумент. Сенс їх допитувати раніше, я не знаю. Вони ж подали, ви свою позицію висвітлили, вони ж нічого не скривають. Надали документи, і це, так, вони надали документи. І ми дали їх експертам, щоб вони оцінили. Коли будуть контраргументи, тоді буде сенс в їхньому допиті з'ясування позицій. Попередньо, наскільки я знаю, там допит вже проведено з метою з'ясування, чи були вони якісь неслужбові стосунки.